Військовослужбовці однієї з танкових бригад Збройних сил України взяли участь у масштабних тактичних навчаннях з бойовою стрільбою, які проходили на одному з полігонів Чернігівської області. На максимальній швидкості використовувалися різні види техніки, відпрацьовувалися як напад, так і оборона, а також ведення в бій резервів батальйону та розгортання їх у бойові порядки. Танкістів підтримувала авіація, повідомляє Генштаб ЗСУ.